Спостерігачі опори написали 15 заяв до поліції щодо ймовірних порушень виборчого законодавства. Деякі учасники виборчих перегонів агітували під виглядом благодійності. Про це та інше говорили у прес-центрі «Чернігівський вибір», підбиваючи підсумки виборчої кампанії на Чернігівщині. І слава Богу, в нас немає такої катастрофічної ситуації, як, наприклад, в Одеській області, не було критичних змін, тобто якихось таких моментів, які би могли суттєво вплинути на хід виборчих перегонів, ми не зафіксували. В області 3000 виборців змінили свою виборчу адресу. Тільки у Чернігові 305 осіб прибули і 428 вибули. Як зазначив керівник відділу державного адміністрування виборців Чернігівської ОДА Валерій Білоокий, всі організаційні процеси, що стосувалися виборів в області, відбувалися відповідно до встановлених строків. Всі дільничні виборчі комісії на місцевих виборах, їх 1080, взагалі їх 1084, але тюрми на місцевих виборах не приймають участі, СІЗО, тюрми, тому 1080, і плюс одна виборча дільниця, Менська виправна колонія номер 91, вона працює по виборах народного депутата по виборчому округу номер 208. Тобто всього дільничних виборчих комісій на сьогодні 1081 працюють. 24 жовтня – день тиші напередодні виборів, тому будь-яка політична агітація у цей день заборонена, аби чернігівці могли спокійно подумати та прийняти виважене рішення. Представники опори будуть робити такі рейди для того, щоб передивитися, чи дійсно вся прибрана реклама, чи подбали представники партійних осередків про те, щоб не було якихось таких, скажімо, і прозорих натяків на те, за кого варто голосувати. У цьому році вибори проходитимуть в умовах карантину, тому на прес-конференції неодноразово підкреслили важливість дотримання усіх карантинних заходів безпеки.